В ефірі відкритого вечірній прес-центр. З вами Анна Гребенчук. Гість нашої студії Володимир Богоніс, заступник начальника головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області. Ми вас вітаємо. Вітаю. Раді бачити в студії. Це, мабуть, наш останній з вами ефір цього року. Можна його, так би мовити, назвати трошки підсумковим. Почнемо з магії такого новорічного, передріздвяного періоду. Як у День Святого Миколая поліцейські привітали малечу з цим святом? Ну, вже традиційно ми це робимо в декілька етапів і не тільки закінчуємо і обмежуємося одним днем, оскільки бажаючих і, скажімо так, тих людей, щодо яких ми проводимо спостереження і з ними роботу цілий рік. Нас величезна кількість, тому нас не вистачає на один день. Тому ми і продовжуємо в сьогоднішній день вітати і дітей, і людей зі святом і Святого Миколая, і вже передріздвяними святами. Тому традиційно ми це робимо і на вулиці, проводимо різні конкурси для дітей, там якимись подарунками, солодощами їх пригощаємо. Також ми відвідуємо сім'ї, які опинилися в складних життєвих умовах. Це поліцейські офіцери громади, вони обліковують такі сім'ї, вони з ними співпрацюють цілий рік. Тому, звичайно, ті сім'ї, які потребують такої допомоги, вони і отримують в тому числі на свята від поліцейських. Ну і, звичайно, будинки дитячого типу, діти з інвалідністю. Таких будинків є достатньо, і поліцейські разом з нашими меценатами, за підтримки, скажімо так, благодійників, і солодощами, і іншими подарунками ми балуємо нашу малечу і дорослих в тому числі. Цього року також я бачила на Фейсбуці, що завітали і до вимушених переселенців в шелтер. Це, власне, ще одна категорія, яка потребує уваги. Так, цього року, на жаль, додалася ще одна категорія, але в нас йде також тісна співпраця з переселенцями. З першого дня їх появлення в нашій області, в принципі, поліцейські беруть участь в їхньому житті. Також напередодні свята Миколая поліцейські Дніпровського районного управління поліції стали чарівниками для трьохрічного Матвійчика, здійснили бажання онкохворого хлопчика. Розкажіть цю історію, наскільки такі ініціативи потрібні? Ну, звичайно, там були досить специфічні побажання Матвійчика. Він хотів дуже велику, писав Святому Миколаю про те, що він хоче велику поліцейську машину, тому поліцейські не могли бути осторонь таких побажань. І, звичайно, вони допомогли Святому Миколаю зробити свято для Матвійчика. Там і ювенальна поліція, і поліцейські офіцери громади Дніпровського відділу, вони завітали до нього і покатали його на настоящому поліцейському автомобілі, дали подивитися, помацати обладнання, якими користуються поліцейські, подарували автомобіль великий в вигляді поліцейського. Іграшковий. Так, іграшковий. І подарували такий також поліцейський толокар. Я думаю, що це запам'ятається, так, да. Це запам'ятається Матвійчику, і дай Бог йому здоров'я, і ми дуже, дуже переживаємо за нього і піклуємося про те, щоб це було на довгу і незабутню пам'ять. Обов'язково ми також бажаємо Матвійчику здоров'я і всім онкохворим діткам, аби скоріше одужали. От скоро Різдво, новорічні свята, і дуже віримо в цю магію, і перш за все віримо в чарівників. А це наші медики. Вони в нас мають вже фактично надприродню силу і рятують. Але будемо рухатися далі. Ми повертаємося з вами до війни. Поліцейські наразі, зокрема, документують воєнні злочини Російської Федерації. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Як багато на сьогодні задокументовано? Чому це потрібно? Розумієте, кожен обстріл, який у нас відбувається на території області, він фіксується як військовий злочин. Кожен військовопоранений чи загиблий військовослужбовець і навіть цивільні особи, які приїжджають, привозять в нашу область, вони фіксуються як військовий злочин. Тому, звичайно, що кількість військових злочинів, які зафіксовані за час війни, вона надзвичайно велика, вона вже там перевищує 5,5 тисяч таких злочинів. Відповідно, на фоні всіх інших злочинів ми маємо зріст, вроді би, злочинності,
на території області. Але насправді, якщо взяти виключно кримінальну статистику, то кримінальних злочинів у нас вчинено під час війни набагато менше. Так, наприклад, що стосується крадіжок, то в нас було минулого року понад 9 тисяч, а зараз ми маємо плюс-мінус десь 3-3,5 тисячі крадіжок. Якщо виключно, наприклад, квартирні крадіжки, ми мали минулого року 1670, зараз маємо 650. От, так само впало в нас в два рази грабежі і в два рази зменшилася кількість розбоїв на території області, при тому, що кількість розкритих розбоїв не зменшилася. Тобто ми майже фактично всі розбої розкрили і наближаємося до показника 90% розкритих злочинів в грабежах. Це досить великий відсоток, тобто ми констатуємо той факт, що багато тих, хто промишляв таким видом злочинів, вони вже сьогоднішній день не будуть цього робити, і ми надіємося там ще знизити статистику на наступний рік. І як підсумок цього, можемо сказати, що військові дії, вони десь перепрофілювали види злочинів, вони зменшили кількість загальнокримінальних злочинів, але, на жаль, ми маємо багато роботи щодо фіксації злочинів військового характеру. Тобто кожен обстріл – це виїзд слідчо-оперативної групи, це забезпечення групами реагування безпеки, оточення місця прильоту і збір даних, збір показів свідків, збір потерпілих. Любий приліт в місті Дніпро – це у нас десятки, деколи сотні потерпілих. А куди потім цю всю інформацію передаєте? Щось залишається в нас, щось передається в СБУ. Зрозуміло. І ще повертаючись до кримінальних проваджень, до взагалі кримінальної ситуації в місті та області, яка цього року впала, це пов'язано перш за все з комендантською годиною чи не тільки? Це пов'язано із комендантською годиною в тому числі, ну і це більше пов'язано з тим, що поліцейської присутності на вулицях області стало більше, оскільки у нас на початку війни було більше 100 блокпостів, які були на теренах нашої області. На сьогоднішній день їх 32, але все одно це є величезна кількість блокпостів. І, наприклад, такі види, як автоугони, ми взагалі не фіксуємо цього року. Такий вид злочину фактично у нас відсутній. Ну, є там незначна статистика щодо моторолерів в сільській місцевості, ну, але це поодинокі випадки. Тому деякі види злочинів, вони, скажімо так, важко здійснювати злочинцям, тому поліцейська присутність – це є такий превентивний фактор щодо протидії злочинності в нашій області. Власне, от ви заговорили за блокпости, там чергує так Нацполіція. Розкажіть, будь ласка, про результати роботи та як часто трапляються підозрілі громадяни або не громадяни України, які потребують такої перевірки від правоохоронців. Ми стараємося перевіряти виборочно, не всіх підряд, виборочно. Але, знаєте, є така статистика, якщо виборочно перевіряти на блокпостах автомобілі, то на сьомому блокпості буде перевірений кожен автомобіль. Тому можна сказати, що більшість транспорту, більшість людей, які проїжджають через блокпости нашої області, вони так чи інакше в тому чи іншому місці пройдуть перевірку однозначно. Ми їх перевіряємо не тільки на наявність якихось заборонених предметів, а і на причетність до співпраці з агресором, саме з збройним формуванням Російської Федерації. Є відповідні бази, які сформовані Службою безпеки України. Ми користуємося тими базами. Ми формуємо відповідні також бази. Ми також перевіряємо, чи може та людина бути причетна. Я навіть не знаю, що вона потрапила в цю базу, але завдяки тому, що на блокпостах є і інтернет, і освітлення, ми фактично забезпечили десь і старлінками, десь генераторами блокпости. Є така фізична можливість такі перевірки здійснювати. Тому дійсно виявляємо і зброю,
яка завозиться, виявляємо і людей, які причетні до колаборації, до співпраці з агресором. І якщо взяти чисто статистичних даних, то ми за час війни перевірили близько 4,5 мільйонів осіб, то вже за 4,5 мільйони. І якщо взяти тільки автомобілі, то 2 мільйони 600 тисяч автомобілів перевірено саме на блокпостах. Тому це величезна кількість, великий об'єм роботи. Ну, як наслідок, ми маємо задокументовано близько 300 злочинів по статті 263, а це незаконний обіг боєприпасів, вибухівки. Це важливо, тому що ці боєприпаси, ця вибухівка не потрапила в мирне місто Дніпро, чи в мирну область, чи взагалі на терени нашої держави. Вона була вилучена, ну а винних осіб буде притягнуто до відповідальності вже кримінального характеру. Пане Володимир, окрім роботи на блокпостах, як ще, власне, який є ще функціонал щодо встановлення причетності людей до саме диверсійно-розвідувальних груп? Знаєте, буквально після вчора одної із волонтерських центрів телефонували, кажуть, от дивіться, у нас така ситуація дивна відбулася, поліцейська разом з військовими зупинили нашого там побратима, і от в нього перевіряли документи, а чи це законно. Хочу сказати, що це абсолютно законно, і це один із видів роботи, які проводить поліція разом з Службою безпеки України, разом з Національною гвардією, Військовою службою правопорядку, взагалі військовими, щодо протидії диверсійним групам і диверсійній діяльності на території нашої області. Таких перевірок ми проводимо фактично щоденно. І в тому чи іншому куточку нашої області працюють такі спільні групи, спільні наряди. Ми виставляємо тимчасові блокпости, ми виставляємо так звані фільтраційні групи. І ми 100% перевіряємо всіх осіб, які входять в той чи інший квадрат нашої зацікавленості. Звичайно, що квадрати вибираються по певному принципу. Я думаю, там не відкрию великого секрету, але якщо ми маємо об'єкт, куди прилітають ракети нашого ворога, то звичайно, що ми будемо в тому квадраті шукати і коригувальників. Тому я можу попередити тих людей, які хочуть співпрацювати з агресором. Повірте, ми так чи інакше до вас доберемося, ми вас вирахуємо, ми до вас прийдемо і разом з військовими ми вас арештуємо тих осіб, які безпосередньо допомагають агресору. Така робота проводиться щоденно. Поліцейські в цьому приймають безпосередню і активну участь, і повірте, також великий об'єм і велика кількість осіб, які, скажімо так, на нашу думку, можуть бути причетні. Єдине, що це вже не зовсім поліцейська функція доводити їхню причетність. Наша задача їх виявити, затримати і передати в Службу безпеки України. Далі вже з ними працюють відповідні органи. Але така робота проводиться щоденно. Тому, коли ви побачите поліцейських разом з військовими, які вимагають там подивитися телефон чи планшет, навіть прийти додому, сісти за комп'ютер, подивитися, з ким ви спілкуєтеся і яку інформацію передаєте, повірте, це абсолютно законно, на це є відповідні бойові розпорядження командуючих відповідних угруповань військ. І ми володіємо виключно в рамках чинного законодавства. Угу. Зрозуміло. Ще одне питання хотіла вам задати. От нещодавно у Дніпрі за незаконне переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон, а власне поліцейське управління міграційної поліції затримали організатора даної нелегальної схеми. Наскільки таких випадків багато, от саме переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон, враховуючи те, що в нас військовий, воєнний стан, і окрім певних категорій цього робити не можна. На жаль, є такі ганебні факти, і є недобросовісні громадяни, які організовують такий бізнес. Ну, звичайно, як там ще називається? Під ключ? Абсолютно. Абсурдно, абсолютно. А скільки шахраїв ще, да, ми можемо розуміти? Ви знаєте, шахрайство – це взагалі окрема тема, окрема, да. Оскільки, якщо ми говоримо про загальну кримінальну злочинність, вона впала, то шахрайство, на жаль, в нас не впало, навіть
в деяких видах шахрайства вона і виросла. Оскільки більшість людей сидить на сьогоднішній день вдома, працює дистанційно, більше користуються, навіть покупки роблять дистанційно, оскільки там під час повітряної тривоги торговий центр не працюють, їм зручніше це зробити вдома. Відповідні шахраї користуються такими моментами і, як то кажуть, свій бізнес на цьому також роблять. Але, знову ж таки, пересікаємо, працюємо, і якраз шахрайство ми останні півроку приділяли надзвичайно серйозну увагу, і я надіюся, що ми зможемо таке ганебне явище побороти якнайшвидше. Що стосується тих людей, які займаються переправленням, і тих людей, які самі хочуть втікти від, скажімо так, військових дій чи можливості там поборотися за незалежність нашої держави. Це є абсолютно на їхній совісті, але ви знаєте, ну, я розумію, що не кожен може тримати зброю, але кожен може допомогти нашій державі в протидії збройній агресії. Це і якісь трудові, скажімо так, своєю працею допомогти виготовленням, наприклад, тих самих окопних свічок. Способів дуже багато, як можна бути корисним державі. Просто справді робити свою роботу. Так. Але тому, якщо б не було таких, скажімо, бажаючих покинути нашу державу, мабуть, би і не було таких видів бізнесів нових. Ну, але я вам скажу, що вони також вираховуються. Ну, слава Богу, в нашій області таких явищ небагато. Вони більш притаманні з західним областям. Але тим не менше, і там, і тут такі групи затримуються фактично, майже щотижня ми бачимо такі повідомлення. Тому, якщо хтось хоче ризикувати своїми коштами, то повірте, це є надзвичайно великі ризики, і ми обіцяємо, що зробимо все для того, щоб ви не змогли виїхати таким незаконним способом за терени нашої держави. Дякую вам. Чи стало більше поліцейських в області так за останні 10 місяців от після 24 лютого? Адже ми розуміємо, що функціоналу стало набагато більше. Так, і поліцейських виросло достатньо, оскільки до нас приїхало багато поліцейських з Луганської області. Вони тут проживають, тут і працюють, і несуть службу на теренах нашої області. І патрулюють вулиці разом з нами. Також у нас велика кількість поліцейських з Маріуполя, взагалі з Донецької області. Вони також тут працюють, також допомагають нам в організації порядку на вулицях. І взагалі поліцейські нашої області, вони переведені на графік 6 робочих днів на тиждень і фактично 12-годинний робочий день без святкових і вихідних. Тобто вихідний день тільки один день в тиждень для поліцейського. Відповідно, кількість поліцейських таким чином на вулицях ми збільшили фактично вдвічі. Якщо у нас в середньому було раніше 315 нарядів на добу, то зараз ми маємо понад 480, а коли виключається світло, то ми в тих районах збільшуємо наряди, і взагалі, коли в нас починаються там блекаути після таких значних обстрілів, то у нас маємо 615-630 нарядів в, скажімо так, в темний час доби. Ми не говоримо про цілодобовий таку кількість нарядів, але в саме піковий час ми маємо 630 нарядів. Тобто, фактично, в два рази збільшуємо кількість нарядів, тому поліцейських на вулицях ви зможете побачити. Ми просимо поліцейських в більшості своїй хоча б на 60-70% включати проблискові маячки для того, щоб превентивно показувати, що є поліція. Дві функції. Перш за все, щоб превентивно відлякувати злочинців. Друга функція для того, щоб ті люди, якщо коли нема світла, то як правило, в нас немає і зв'язку, оскільки базові станції також працюють від електрики, і акумулятори там хватає на 2-3 години, на жаль. І людини не можуть викликати поліцію через 102 чи навіть якусь іншу допомогу, чи там швидку, чи пожежно-рятувальну службу. Відповідно, бачачи проблисковий маячок, людина має можливість підняти руку, зупинити поліцейський автомобіль. Поліцейські зобов'язані реагувати на підняту руку.
І, звичайно, таким чином людина може отримати допомогу будь-якого формату від поліцейських, оскільки ми забезпечені раціями цифровими, ми маємо зв'язок зі всіма екстреними службами нашої області, і ми зможемо оперативно допомогти людині вирішити її проблему. Щодо зв'язка з екстреними службами, в цілому, так, робота поліції, відділень, центрів служби, так, дзвінки маю на увазі екстрені до вас. Чи вдалося обладнати так генераторами відділки поліції? Фактично всі відділки поліції мають генератори, і не один, а два і більше. Обов'язково має бути резервний генератор, є основний, є додатковий, в залежності від специфіки роботи, є управління, де достатньо там 5-кіловатного генератора, але в активну фазу, ну, вночі, наприклад, не потрібно включати там 30-кіловатний генератор, його достатньо буде 5-кіловатного. Але має бути і резервний, крім тих двох генераторів, мають бути резервні. Більше того, фактично майже всі відділки поліції являються пунктами обігріву. Тому ми фактично забезпечили і розетками для можливості зарядити телефони чи інші пристрої, електроприбори. Ми забезпечили і там кава, чай, печиво, ну і, звичайно, тепло в відділках поліції. І всі бажаючі, там сусіди, хто має потребу таку, ви можете відвідати поліцейський відділок і там знайти для себе тепло, світло і гарячу воду для того, щоб попити чаю, поїсти печення. Це ми забезпечимо. Також ми маємо пункти незламності. Ми розгорнули... А, це вже інше. Це так, різні це, речі. Ми говоримо про пункт обігріву. Так, тому що ну, ми не всюди можемо забезпечити, наприклад, той самий інтернет-зв'язок, оскільки там Starlink в поліцейських відділках, він має пріоритет все-таки на роботу поліцейського. Але якщо ми говоримо вже про пункт незламності, то, звичайно, він має там певні вимоги, і ми там гарантуємо, що в пунктах незламності ми вам ідемо і мобільний зв'язок, і достатню кількість зарядних пристроїв, і достатню кількість тепла, і місць для того, щоб помістилися всі і мали всі можливість відпочити, зігрітися, перечекати тяжкі часи. Тому таких пунктів незламності поліцейськими саме розгорнуто 5. Вони великі, достатня кількість осіб. Люди користуються, і ми гарантуємо, що ті умови, які, скажімо так, нашою владою передбачені, вони в тих пунктах обов'язково дотримані. Я хочу тут уточнити щодо відключення світла. От я, наприклад, думала, що такі критична інфраструктура важлива. Поліція, ДСНС і так далі, що вони є там в певному списку того, що не можна відключати. У вас також відключається? Абсолютно правильно. Поліцейські відділки, вони є все об'єктами критичної інфраструктури, і вони не можуть відключатися, але це стосується виключно планових відключень. А якщо ми говоримо про аварійні, то, повірте, на жаль, ми не маємо індульгенції перед аварійними відключеннями. Тому так само, як і всі інші, і головне управління Національної поліції, і відділки поліції відключаються від світла в аварійному режимі, як і всі інші об'єкти не критичної інфраструктури. Тепер трошечки наостанок про плани на наступний рік, що зміниться так для поліції, можливо, щось вже заплановано. Наприклад, ми вже будемо День Перемоги відзначати, і треба ж, аби контролювала так поліція порядок під час масових гулянь. Якщо помріяти, можна тільки уявити, як це буде для нас масштабно. Це буде епічно. Звичайно, що ті масові заходи, які нас очікують, перш за все, це і святкування Нового року, і першого числа день народження Степана Андрійовича, це для нас
і культовий, і традиційний захід, який ми проводимо кожного року. І я не думаю, що цього року це буде виключення. Я думаю, що точно він буде також, мені здається. Я думаю, що навіть він буде більш масштабніший, і тому що він буде більш свідоміший для тих громадян, які раніше не розуміли важливості цього свята. Насправді це свято. Мені здається, що навіть під тривогу. Люди точно будуть підуть однозначно, і більше того, я хочу сказати, що поліція цього року віднесеться до організації забезпечення порядку під час факельної ходи досить відповідально і досить скрупульозно. Ми візьмемо під охорону всі, скажімо так, прилеглі території. Ми проведемо роботу вибухотехніками для того, щоб, не дай Бог, ніхто там не зробив ніяких провокацій. Тому роботи, звісно, є. Звичайно, роботи буде багато, ми готові, ми будемо працювати. Так само Новий рік, ми також розуміємо, що люди будуть мати бажання вийти на вулиці, просвяткувати. Будемо гарантувати того, що ніяких піротехнічних засобів, пристроїв використовуватися ще в вільному продажі не буде. Це ми будемо виходити з ініціативи. Ми вже вийшли з ініціативи на військової адміністрації, щоб або таку заборону вони затвердили своїми нормативними документами, або якщо такої заборони не буде, то однозначно ми будемо говорити про те, щоб не давали дозволів на роздрібну торгівлю такими видами товару. Я не думаю, що якийсь орган місцевого самоврядування візьме на себе відповідальність і дасть дозвіл на торгівлю піротехнічними засобами. Тому якщо такі будуть піротехнічні засоби бачити, ми будемо їм однозначно конфісковувати як об'єкт незаконної торгівлі або підприємницької діяльності. Відповідно, попереджаю всіх, хто має намір такими речами торгувати, не робіть цього. Ми будемо дуже строго. Поліцейських достатньо на вулицях, і ми однозначно це побачимо. Більше того, я думаю, що свідомість наших громадян висока на сьогоднішній день, і вони будуть повідомляти негайно про такі речі. Спочатку самоуправство буде, а потім будуть повідомляти. Ну, мені не виключаємо так здається, таких речей. Адже як це можна робити взагалі? Це треба розуміти, це треба усвідомити, та, що цього не можна робити. Відповідно, ці речі ми будемо просікати жорстко. Але ми все одно допускаємо, що певна кількість людей вийде на вулиці і буде безпосередньо старатися святкувати Новий рік, тому однозначно в новорічну ніч ми виведемо максимальну кількість поліцейських на територію нашої області для того, щоб вони забезпечили порядок. Але також хочу нагадати нашим громадянам, що все-таки комендантська година, вона на сьогоднішній день існує, і ми будемо вимагати дотримуватися комендантської години абсолютно всіма громадянами і мешканцями нашої області. І в загальному плані вже на наступний рік, то звичайно, що ми забезпечимо факельну ходу, і ми забезпечимо святкування Різдва, Водохреща. Ці всі речі ми 100% будемо готові до виконання, але хотілося б святкувати дійсно перемогу нашу наступного року і забезпечувати охорону публічного порядку самих масових народних гулянь в честь нашої перемоги. Тож, якщо можна, два слова. Від вас ще привітання так, з наступаючим. Хотів би привітати з наступаючим Різдвом Христовим по нового ювіліанському календарю. Також хочу привітати з Новим роком. Ну і, звичайно, хто святкує по юліанському календарю, там 6-7 січня. Як то кажуть, Різдвяну ніч, святу вечерю і саме Різдво. Хочу привітати вас, побажати вам Божого благословення, смачної куті, ну і веселих свят. Дякую вам, слава Україні! Героям слава! Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Володимир Богоніс, заступник начальника головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області. Власне, як ми почули, фактично святкування як такого нового року, Різдва і так далі, у поліцейських цього року майже не буде, адже вони будуть посилено працювати для нас, посилено оберігати нас. Поліцейські, наші захисники та захисниці, рятувальники, всі служби, всім дуже дякуємо. Енергетики також. От, власне, сьогодні день енергетика. За це вам дуже вдячні, що ви бороните нас, захищаєте нас, повертаєте нам світло, але світло має бути в
кожному з нас в душі. І перш за все у нас має бути вдячність до всіх тих людей, які на сьогодні боронять нас. Дякуємо і вам за вашу роботу. Дякую. З вами була Анна Горбанчук. Дякую, що нас дивилися, і гарного вечора.